Я більш ніж впевнений, наприклад, що частина Луганської області вже десь у листопаді її буде звільнено. Я кажу не про всю Луганську область, а про її частину. А, наприклад, ось ми можемо спостерігати логістичну артерію, дуже важливу в Луганській області, яка йде саме з території Російської Федерації, з Валуєк, через Троїцьке на Сватове, а звідти також є шляхи на Кремінну, Северодонецьк та Рубіжне. Та за саме ця артерія зараз дуже важлива для Збройних сил України. Якщо вона буде знаходитись під вогневим впливом, під вогневим контролем, або одне з міст цієї артерії вузлових, воно буде звільнено, то фактично в Луганській області вони втрачають дуже важливу логістичну артерію, таку саму, як, наприклад, була в Харківській області, це Вовчанськ, Великий Бурлук, Куп'янськ, Ізюм. Після того, як вони втратили контроль над цією артерією, взагалі в них оборона в Харківській області була зруйнована каскадно. Так само вона буде зруйнована і в Луганській області. Ми можемо казати про те, що після ретельної підготовки, якщо розпочнеться контрнаступальні дії в Луганській області, то ми дуже швидко зможемо вийти до кордону тієї Луганської області, яка була окупована ще в 2014 році. Там буде невеличка зупинка, тому що там дійсно присутня лінія оборони, там треба буде, щоб попрацювала артилерія, а після того, як відпрацює артилерія, то ми можемо продовжувати контрнаступальні дії в Луганській області. І що в результаті? В результаті до кінця, до початку грудня, ми можемо побачити більшу частину Луганської області звільнено. Це я лише фантазую, лише з одного сценарію, який може відбуватися. Тобто ми не розуміємо, що взагалі буде у лютому. Насправді, що цікаво? Цікаво те, що Гіркін, агент Гіркін, як я його називаю, він погоджується з вами. Він говорить, що півтора-два місяці зараз у Збройних сил України є на те, аби прорвати рубежі оборони і на ті території, зайняті вже Луганської області, і далі на Запоріжжі, і на Херсонщині. Він каже півтора-два місяці. Так, позитивно, дуже позитивно, тому що, по-перше, от ми від вас чуємо, так, буде проблема з набором людей. Навіть попри каральну якусь авторитарну машину, буде проблема з набором людей. Друге, проблема буде з підготовкою. Я сьогодні прочитав, що головний комуніст росіян Зюганов пропонує добровольцю на двотижневе навчання відправляти. В той час, коли українські збройні, українські захисники в Британії по там півтора, а то й більше місяця тренуються. Він їх пропонує на два тижні відправляти. Ну, тобто, для більш якоїсь менш якісної підготовки, ясно, що в нас є якийсь гандикап для того, щоб от відвоювати ці території. Але давайте будемо свідомими того, що по завершенні цих 2-3 місяців, добре, будуть рубежі 23 лютого 2022 року, і тут наступає 22 лютого 2024 року, і в росіян що, знову 300-тисячна армія? Чи все ж таки, ну, тут не треба надіятися на те, що вони назбирають 300 тисяч? По-перше, вони не зможуть одразу зібрати 300 тисяч. Вони як будуть збирати якусь кількість підрозділів, вони одразу їх будуть відправляти в зону бойових дій. Це не буде так, що хоп, вжух, і в нас з'явилось десь там в Донецькій області 300-тисячна групировка добровольців усіх. Ні, звісно, ні. Вони будуть відправляти ось такими хвилями, мабуть, саме у складі корпусів. Я не виключаю цього, що це буде мати явище ось саме таке, тобто вони будуть збирати саме корпус та цей корпус відправляти. Буде в них там вже четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Ну, наскільки вистачить цієї мобілізації? Інше питання. Частково будуть надсилати на фронт, а? Так, це буде саме частково, тому що повноцінно вони не зможуть це зібрати, бо ми повинні розуміти, що таке 300 тисяч, якщо це зібрати одночасно однією групою, однією армією. Ну, фактично, давайте ось так. 23 лютого біля кордонів з Україною з боку Російської Федерації на території Білорусі, а також на території тимчасово окупованого півострова Крим знаходилось близько 180 тисяч особового складу російських окупаційних військ. Вони розпочали вторгнення, воювали місяць за місяцем,
деякі підрозділи йшли на ротацію, деякі підрозділи зникали зовсім, ну, декілька батальйонно-тактичних груп взагалі зникло, деякі підрозділи виводились на відновлення боєздатності. І так постійно ось цей кругооберт особового складу, більш ніж 300 тисяч особового складу російських, не стільки військовослужбовців, скажімо так, взагалі силовиків, було використано за ці майже 7 місяців. Тобто це представники Міністерства оборони, російської армії, це представники ФСБ, це представники Росгвардії і так далі. Більше ніж 300 тисяч. 7 місяців. Тобто ми зараз кажемо про те, що в Росії формується ось аналогічна група військ, аналогічна тієї, яка вторглась саме на територію України. Добре. Скільки треба їх, по-перше, одягати, забезпечувати зброєю, боєкомплектом, годувати, фінансові надходження на це? Бачите, зразу коментарі з'являються від Артура Романова про те, що по факту там нет ні зимні форми, ні кормежки, ні якої тилової служби, даже стрілкового оружия на 300 тисяч нет. Это будет феерічна фіаско, это мобілізація. І наздогін цей же користувач, от наш підписник, який дуже активний сьогодні, дякую, Артура, будьте такими, як Артур. Абсолютно нет сержантського і офіцерського составу. Можна собрати толпу хоч 1 мільйон, но що толку, вони нічого не вміють і учить їх нікому. А як він говорить, от на 300 тисяч це треба по 30 тисяч, власне, сержантів, молодших офіцерів і так далі, а то й більше. Вони будуть використовувати, я так розумію, резервістів, а молодший офіцерський склад саме за рахунок резервістів. Але ну це все одно, це не вирішить їх проблеми. Але найголовніше, на чому вони приїдуть до України? На чому? В них є необхідна кількість техніки, тобто на кожний підрозділ. В них є необхідна кількість танків, в них є необхідна кількість ББМ, банального автомобільного транспорту, ті ж самі КАМАЗи, Урали та інше. Ні, цього всього нема, щоб це все забезпечити. Вони зараз займаються тим, що знімають з консервації майже всю техніку, яка йде до України. Майже всю, вже не тільки йде мова про, наприклад, артилерію. Так, я нещодавно ось бачив, як вони відправляють в районі Липецька 24 тюльпан 240-го калібру, це міномет. Вони повністю іржаві. Вони повністю, вони навіть не пройшли повноцінного технічного обслуговування після зняття консервації, наскільки вони поспішають. Вже йде мова не тільки про танки, вже фактично ми бачимо техніку, яка автомобільна техніка, автомобільний транспорт, який йшов на консервацію 80-ті роки. Тобто старі зразки автомобільної техніки. Як вони це відправляють в зону бойових дій? А саме те, щоб укомплектувати повністю 300 тисяч, звісно, це повинно десь концентруватися на якихось полігонах, військових частинах і так далі, військових базах. Вони не зможуть цього зробити. Я приведу ось такий приклад. Танки, коли їх знімають з консервації, вони обов'язково повинні, що треба, щоб цей танк він був повністю боєздатним, він повинен пройти повне технічне обслуговування та повний ремонт після консервації. Якщо йде мова, наприклад, за танк Т-72, який було відправлено на консервацію в 1980-х, та якщо він знаходився, ну, скажімо так, в задовільних умовах, бо збереження в Росії – це не завжди задовільне, як ми розуміємо, то на відновлення цього танку до повної боєздатності може зайняти до 2 місяців. Отже, ми ще й кажемо про велику кількість техніки, яка необхідна цієї великій кількості військовослужбовців, умовно їх так називаємо. А технічно та технологічно в Росії не можуть зараз підприємства працювати над навіть відновленням техніки саме у таких масштабах, щоб відновлювати, наприклад, по 50, по 100 танків на місяць чи на 2 місяці, за 2 місяці навіть. Ні, вони так не, в них не вистачає на це ресурсу.